Придбала сьогодні редисочку в магазині Делікат. Вартість її за кілограм 78,99. Перевіримо зараз її на нітрати. Починаємо наш тест. Вставляємо щуп, нажимаємо на наш тест. При нормі 1,5. У нас 3,900. Надмірний міст нітратів. Таку редиску я не рекомендую до вживання. І просторами інтернету, я вам скажу, гуляє таке відео про редиску, як її замочують, вирощують. Ви мені таке прислали. Я вам скажу, це відео більш фейк, але в кожному фейку, в кожній, як кажуть, брехні є доля і правди. Дам переглянути, подивіться, зробіть собі висновки. Яка вчора була замочена. Редиску замачиваем сегодня, а паковать ее будем завтра. Це она должна даже хотя бы где-то сутки постоять для веса. Вот бачите, пена, чуть химии добавили, це для цвета. А потом уже без химии в таку воду, а потом в цю воду. Как-то так.